Балі – це не просто острів, це відчуття, це місце, де час ніби сповільнюється, а кожен момент наповнюється змістом. Коли літак починає знижуватись над островом, перше, що впадає в очі, це нескінченна зелень. Рисові тераси, джунглі, пальми – усе виглядає так, ніби природа тут вирішила показати свою найкращу сторону. І вже з цього моменту розумієш – Балі – це щось особливе. Цей індонезійський острів давно став магнітом для мандрівників з усього світу. Хтось приїжджає сюди за серфінгом, хтось за духовністю, хтось просто шукає місце, де можна відчути гармонію. Одним із перших місць, куди потрапляє більшість туристів, є південь острова. Тут знаходяться відомі пляжі з золотистим піском і хвилями, які приваблюють серферів. Атмосфера тут теж дуже жива і енергійна. Кафе, музика, заходи сонця, які фарбують небо в нереальні кольори. Але Балі – це не тільки про океан. Якщо рухатися вглиб острова, відкривається зовсім інший світ. Убуд – культурне серце Балі. Тут усе дихає традиціями. Храми, художні галереї, ремісничі майстерні. У повітрі відчувається спокій, а ритм життя стає повільнішим. Люди тут живуть в гармонії з природою і своїми віруваннями. Балі – це острів, де духовність є частиною повсякденного життя. Щодня місцеві жителі залишають маленькі підношення богам. Квіти, рис, ароматні палички. Їх можна побачити всюди – на тротуарах, біля входів в будинки, на мотоциклах. Це нагадування про те, що вдячність тут не просто слово, а стиль життя. Окрема історія – це храми. Вони розташовані в найнеймовірніших місцях – на скелях, серед джунглів, біля води. Кожен храм має свою атмосферу і свою історію. Деякі із них здаються майже містичними, особливо на світанку або під час заходу сонця, коли світило створює особливий настрій. Природа Балі вражає своєю різноманітністю. Тут можна за один день побачити водоспади, піднятися на вулкан і завершити день на пляжі. Вулкан Батур – одне із найпопулярніших місць для сходження. Люди прокидаються ще до світанку, щоб зустріти сонце на вершині. І це справді варте того. Види, які відкриваються звідти, залишаються в пам'яті надовго. Водоспади – це ще одна перлина острова. Вони ховаються у джунглях, і шлях до них часто стає частиною пригоди. Звуки природи, свіже повітря, прохолодна вода – усе це створює відчуття повного перезавантаження. Однак Балі – це не тільки природа і храми, це ще й люди. Балінезійці відомі своєю щирістю та привітністю. Вони завжди усміхнені, відкриті і готові допомогти. І ця атмосфера передається кожному, хто сюди приїжджає. Життя на острові має свій особливий ритм. Тут ніхто нікуди не поспішає. І, можливо, саме це найбільше вражає тих, хто приїжджає з великих міст. На Балі вчишся зупинятися, помічати деталі, насолоджуватися моментом. Острів також став популярним серед тих, хто працює віддалено. Коворкінги, кафе з видом на джунглі, стабільний інтернет – усе це створює ідеальні умови для життя і роботи. Але навіть працюючи тут складно не відволікатися на красу навколо. Кухня Балі – це ще одна причина закохатися в це місце. Страви тут яскраві, ароматні, з великою кількістю спецій. Вулична їжа, маленькі кафе, ресторани з видом на рисові поля. Кожен знайде щось для себе. Але як будь-яке інше популярне місце, Балі має свої виклики. Туризм змінює острів і не завжди в кращу сторону. Тому важливо подорожувати відповідально, поважати місцеву культуру, природу і людей. Найкращий спосіб відчути Балі – це не просто побачити його, а прожити. Прокинутись рано вранці під звуки природи, випити каву з видом на джунглі, поїхати досліджувати нові місця без чіткого плану. І дозволити острову самому показати свою магію. Бо Балі – це не про галочки в списку місць. Це про відчуття, про внутрішній спокій, про натхнення. І, можливо, саме тому багато людей, одного разу побувавши тут, повертаються знову. Балі залишає слід не тільки на фотографіях чи відео, а десь глибше, всередині. І коли ти покидаєш острів, здається, що частинка тебе залишається тут, серед рисових полів, шуму океану і тихих храмів. А головне, ти забираєш із собою щось важливе. Новий погляд на життя, спокій, розуміння того, що іноді потрібно просто зупинитися і відчути момент. Це і є Балі. Перебуваючи на Балі, варто також відвідати сусідній острів Нуса Пеніда, який багато туристів вважають обов'язковим пунктом на своїй карті. Це місце славиться крутими скелями, бірюзовим океаном і краєвидами, які важко забути. Тут природа зберегла свою дику силу, а кожен пляж має власний характер.
Broken Beach – це унікальний природний амфітеатр із каменю. У центрі скель знаходиться кругла лагуна, куди океанська вода потрапляє через природний тунель. Це місце утворилося 1000 років тому під дією ерозії, а сьогодні Broken Beach виглядає так, ніби його створив митець, а не природа. З оглядового майданчика видно, як хвилі заходять в лагуну, розбиваються об скелі і повертаються назад у відкритий океан. Колір води змінюється від темно-синього до яскраво-бірюзового залежно від сонця. Тут можна стояти дуже довго, просто спостерігаючи за рухом моря. Повітря наповнене запахом солі, а вітер додає відчуття свободи. Broken Beach – це не місце для купання, а місце для захоплення. Воно нагадує, наскільки могутньою є природа та як красиво вона вміє змінювати світ навколо себе. Келінкінг Біч – найвідоміша точка острова. Саме цей пляж став символом острова Нуса Пеніда та одним із найвідоміших пейзажів у всій Індонезії. Коли підходиш до оглядового майданчика, перше, що бачиш – величезний скельний виступ, який нагадує голову динозавра. Саме через цю форму місце стало таким популярним у світі. Унизу простягається вузька смуга білого піску, навколо шумить потужний океан, а на деревах живе колонія мавп, але зачіпати їх не варто. Вони дуже територіальні і бувають агресивні, якщо підійти до них занадто близько. Висота скель тут вражає. Здається, що земля різко обривається в безмежну синю глибину. Фото з цього місця виходять фантастично, але жодна камера не передає того масштабу, який відчуваєш наживо. Для найсміливіших є стежка вниз до самого пляжу. Спуск досить складний і крутий, але ті, хто наважується, отримують нагороду у вигляді одного з найкрасивіших пляжів острова. Внизу панує інша атмосфера. Шум хвиль, білий пісок і майже повна ізоляція від усього світу. І на завершення – спокійний та тихий Крістал Бей. Це один із найкращих пляжів острова для відпочинку, купання та красивого заходу сонця. Тут вода значно спокійніша, ніж на інших узбережжях. Вона прозора настільки, що можна бачити дно навіть на відстані. Саме тому пляж отримав назву Крістал Бей. Уздовж берега ростуть пальми, а м'який пісок створює ідеальне місце для завершення дня. Крістал Бей також відомий серед любителів снорклінгу та дайвінгу. Під водою можна побачити корали, тропічних риб і багатий морський світ. А коли сонце починає сідати, небо забарвлюється в золоті, рожеві та помаранчеві кольори. Нуса Пеніда – це острів контрастів. Broken Beach вражає своєю формою, Келінкінг Біч захоплює масштабом, а Крістал Бей дарує спокій і гармонію. Нуса Пеніда – це місце, де кожен куточок виглядає як кадр із мрії. Окрема тема – скутери на Балі. Вони тут повсюди, і це не дивно. Трафік на дорогах тут шалений. Уявіть собі, замість кожного скутера автомобіль. Місцеві дороги просто не справилися б з таким транспортним навантаженням. Подивіться, хто на них лише не їздить, чого на них лише не возять. Скутер тут – це справжній двигун місцевого малого бізнесу і не тільки. На перший погляд рух виглядає хаотично, але поїздивши кілька днів звикаєш. По крайній мірі, якщо ти досвідчений водій. А це справжнє серце острова, висотою 3031 метр. Вулкан Монагун. Його величний силует піднімається над хмарами, створюючи відчуття сили та спокою водночас. Для місцевих вулкан має глибоке духовне значення. Його вважають свяченою горою, домом богів. Проте за цією красою приховується потужна енергія. Вулкан залишається активним, нагадуючи про себе періодичними виверженнями. Найвідоміше сталося у 1963 році, змінивши життя тисяч людей. Сьогодні Монагун приваблює мандрівників з усього світу. Найсміливіші вирушають у нічний підйом, щоб зустріти світанок на його вершині. І коли перші промені сонця освітлюють острів, ти розумієш – це місце, де природа говорить голосніше за будь-які слова. Я ж здобув цю вершину вдень і на цьому закінчую цей випуск. Ось і все у цьому випуску. Ставте вподобайку, підписуйтесь та вмикайте сповіщення, щоб не пропустити нових випусків. І до зустрічі!